Наталка Полтавка, Іван Котляревський, опера «Малоросійська» в двох действиях, действующие лица, Возений Т.Г.Р. Ваковеський, Г.Р.П. Ена Т.Р.П. Лиха, вдова старуха, Ена Т.А.Л.К., доче, П.Т.Р.О., любовник Наталки, Е. Микоела, дальний родственник Терпилихи, Е. Макогео Ененко, виборний села, Д.Е.С.Т.В.Е.І. Театр представляє село при реке Ворскле. Через сцену улиця малоросійських хат, креки ведуща я, і всей улиці хата Терпилихи. Я велене один. Наталка, виходити з хати з ведрами на коромисле, подойдя креке, ставить ведра на берегу, подходить на край сцени в задумчивости поет. Один. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. О, як моє болить серце, а сльози не лються. Два. Трачу літа в лютім горі і кінця не бачу. Тільки тогді і полегша, як нишком поплачу. Два. Не поправлять сльози щастя, серцю легше буде. Хто щасливим був часочок, по смерть не забуде. Два. Єсть же люди, що і моїй завидують долі. Чи щаслива та билинка, що ростеть на полі? Два. Що на полі, що на пісках, без роси, на сонці. Тяжко жити без милого і в своїй сторонці. Два. Де ти, милий, чорнобривий? Де ти, озовися? Як я, бідна, тут горюю, прийди подивися. Два. Полетіла б я до тебе, та крилля не маю, щоб побачив, як без тебе з горя висихаю. Два. До кого я пригорнуся, і хто приголубить, коли тепер того нема, який мене любить. Два. Петре, Петре, де ти тепер? Може, де скитаєшся в нужді і горі і проклинаєш свою долю? Проклинаєш Наталку, що через неї утеряв пристанище. А може, плачет, забув, що я живу і на світі. Ти був бідним, любив мене, і за те потерпів і мусив мене оставити. Я тебе любила і тепер люблю. Ми тепер рівня з тобою. І я стала така бідна, як і ти. Вернися до мого серця. Нехай глянуть очі мої на тебе і ще раз і навіки закриються. Я велене два. Наталка і возний. Возений. Благоденственного і мирного прибивання. В сторону. Удобна я оказія предстала зділати особі предложеніє на самоті. Ена Т.А.Л.К., кланяясь. Здорові були, добродію, пане возний. Возений, добродію, добродію. Я хотів би, щоб ти звала мене, теє то як його, не вище пом'янутим ім'я рек. Ена Т.А.Л.К., я вас зову так, як все село наше величає, шануючи ваше письменство і розум. Возений. Не осем, галочко, теє то як його, хлопочу я, но желаю із медових уст твоїх слишати умилительної названіє, сообразної моєму чувствію. Послушай. Два. От юних літ не знав я любові, не ощущав воженія в крові, как вдруг предстал Наталки вид ясний, как райський крин, душистий, прекрасний, утробу всю потряс, кров взволновалась. Душа смішалась, настал мой час, і серце все стонеть, як камень, дух в пучину зол тонеть, безмірно, ах, люблю тя, дівицю, як жадний волк младую ягницю, твой предвіщает зрак, мені жизнь дражайшу, для чувств сладчайшу, як з медом мак, противні мені статут і розділи, позви і копи страх надоїли, несносен мені синхкліт весь бумажний, противен тож і чин мой приважний, утіху ти подай. Душі смятенной, моєй письменной, о ти, мой рай, не в состоянії поставить на вид тобі сили любві моєї. Когда би я і міл, теє то як його, столько язиков, сколько артикулов в статуті ілі, сколько зап'ятих в магдебурськом праві, то і сих не довліло би на восхваленіє ліпоти твоєї. Єй-єй, люблю тебе до безконечності. Ена Т.А.Л.К., Бог з вами, добродію. Що ви говорите? Я речі вашої в толк собі не возьму. Возений. Лукавиш, теє то як його, моя галочко, і добре все розумієш. Ну, коли так, я тобі коротенько скажу, я тебе люблю і женитись на тобі хочу. Ена Т.А.Л.К., гріх вам над бідною дівкою глумитися, чи я вам рівня, ви пан, а я сирота, ви багатий, а я бідна, ви возний, а я простого роду, та й по всьому я вам не під пару, возений, і зложений і в отвітних річах твоїх резони суть, теє то як його, для любові нечтожні. Уязвленної часторечиною любовію серце, по всім божеським і чоловічеським законам, не взирають ні на породу, ні на літа, ні на состояніє. Она я любов все, теє то як його, ровняють. Рци одно слово. Люблю вас, пане возний.
Яз, вище упом'янутий, виконаю присягу о вірному і вічному союзі з тобою. Енатеалка, у вас єсть пословиця. Знайся кінь з конем, а віл з волом. Шукайте собі, добродію, в городі панночки. Чи там трохи єсть суддівен, писарівен і гарних попівен. Любую вибирайте. Ось підіть лиш в неділю або в праздник по Полтаві, то побачите таких гарних, що й розказати не можна. Возений, бачив я многих, і ліпообразних, і багатих, но серце моє не імієть, те є то як його, пним поползновенія. Ти одна заложила ему позов на вічні й роки, і душа моя єжечасно волаєть тебе і посліни шпорно й даже години. Енатеалка, воля ваша, добродію, а ви так з письменна говорите, що я того і не зрозумію, та й не вірю, щоб так швидко і дуже залюбитись можна. Возений, не віриш, так знай же, що я тебе давно уже, те є то як його, полюбив, як тільки ви перейшли жити в наше є село. Моїх діл околичності, возникаючи із неудобних обстоятельств, удержували соділати признаніє пред тобою. Тепер же, чи та я, те є то як його, благость в очах твоїх, до формального оприділення о моєї участі, открой мені, хотя в терміні, партикулярно, резолюцію. Могу лі, те є то як його, без отсрочок, волокити, проторові убитков получити вовічної і потомственної владініє тебе, движимоє і недвижимоє імініє для душі моєї, з правом владіти тобою спокійно, безпрекословно і по своїй волі, те є то як його, розпоряджать. Скажи, говори, отвічай, отвідствуй, могу лі бить, те є то як його, мужем пристойним і угодним душі твоєї тілу. Енатеалка, поет, видно шляхи полтавські і славну Полтаву. Пошануйте сиротину і не вводьте в славу. Небагата я і проста, но чесного роду. Не стиджуся прясти, шити і носити воду. Ти в жупанах і письменний, і рівня з панами. Як же можеш ти дружиться з простими дівками? Єсть багацько городянок, вибирай любую. Ти пан возний, тобі треба не мене, сільською. По окончаній епенея говорит, так, добродію, пане возний. Перестаньте жартувати надо мною, безпомощною сиротою. Моє все багатство єсть моє добре ім'я. Через вас люди начнуть шептати про мене, а для дівки, коли об ній люди зашепчуть. Музика начинає грати прелюдіум. Наталка задумивається, а возний розсуждає ти смешне показнває мене на лице. Я ВЛНС, Наталка і возний. І после виборний, показавшись на сцену, поет. 4. Дід рудий, баба руда. Батько рудий, мати руда, дядько рудий, тітка руда, брат рудий, сестра руда, і я рудий, руду взяв, бо рудую сподобав. Ой, по горі по панянці, в понеділок дуже вранці, ішли наші новобранці, поклонилися шинкарці, а шинкарка на них, морг, іду, братики, на торг, ішли ляхи на три шляхи, а татари на чотири, шведи враги поле вкрили, козак в лузі окликнувся, швед, татарин, ляг здригнувся, в дугу всякий зігнувся. Помери приближе кия виборного к оркестру, Наталка подходить к ведрам, бере тих і уходить домой. Возений, чи се, те є то як його, нова пісня, пане виборний, вибоерений, та се, добродію, кланяється, не пісня, ані синітниця. Я співаю іноді, що в голову лізе, вибачайте, будьте ласкаві, я не добачив вас. Возений, нічого, нічого. Відкіль все так, чи з гостей йдете, те є то як його, вибоерений, я йду із дому, випроводжав гостя, до мене заїжджав засідатель наш, пан Щипавка, так, уже, знаєте, не без того, випили по одній, по другій, по третій, холодцем та ковбасою закусили, та вишнівки з кварту укутали, та й, як то кажуть, і підкріпилися, возений, не розказував же пан Щипавка якої новини, вибоерений. Де то не розказував, жалувався дуже, що всьому земству урвалася тепер нитка, та так, що не тільки засідателям, но самому комісарові уже не те, як давно було. Така, каже, халепа, що притьмом накладно служити, бо, каже, що перше дурницею доставалося, то тепер або випросити треба, або купити. Возений, ох, правда, правда, даже і в повітовому суді. І во всіх присутственних містах у нині його спослідувало. Маліша я проволочка ілі прижимочка просителю, як водилось перше, почитається за уголовної преступлення. А взяточок, сиріч, винуждений подарочок,
Весь маочень іскусно уїстця Іліот відчика треба виконючити. Та що й говорить, тепер і при рекрутських наборах вовся не той порядок ведеться. Трудно становиться жить на світі. Ви боєрений, зате нам, простому народові, добре, коли старшина, богобоязлива і справедлива, не допуска письменним п'явкам кров із нас смоктати. Та куди ви, добродію, налагодились? Возений, я намірював, те є то як його, посітити нашу вдовствуючу дякониху, но, побачивши тут Наталку, вздихает, остановився побалакати з нею. Ви боєрений, лукаво, Наталку, а де ж осматривається, вона? Возений, може, пішла додому. Ви боєрений, золото, не дівка, наградив Бог терпилиху дочкою. Кромі того, що красива, розумна, моторна і до всякого діла дотепна, яке у неї добре серце, як вона поважає матір свою, шанує всіх старших себе, яка трудяща, яка рукодільниця, себе і матір свою на світі держить. Возений, нічого сказати, те є то як його, хороша, хороша і уже в таким возрасті. Ви боєрений, та й давно б час, так що ж, сирота, та іще й бідна, ніхто і не квапиться. Возений, однако ж я чув, що Наталці траплялись женихи, і восьма пристойнії, наприклад, Тахтауловський дячок, чоловік знаменитий басом своїм, ізучен ярмолою і дуже знають печерсько-лаврський напів. Другий волосний, те є то як його, писар із восьмачок, молодець неубогий і продовжаючий службу свою безпорочно скоро год. Третій, підканцелярист із суда по імені Скоробриха і многії другі, но Наталка, ви боєрений, що, отказала, добре зробила. Тахтауловський дяк п'є горілки багато і уже спада з голосу. Волосний писар і підканцелярист Скоробриха, як кажуть, жевжики обидва й голі, вашеці проше, як хлистики, а Наталці треба не письменного, а хазяїна доброго, щоб умів хліб робити і щоб жінку свою з матір'ю годував і зодігав. Возений, для чого же не письменного? Наука, те є то як його, в ліс не йде. Письменство не єсть приткновення ілі поміха ко вступленню в законний брак. Я скажу за себе. Правда, я, те є то як його, письменний, но по благості Всевишнього єсть мій чоловік, а по милості дворян, возний, і живу хоть не так, як люди, а хоть побіля людей. Копійка волочиться і про чорний день іміється. Признаюсь тобі, як приятелю, буде чим і жінку, те є то як його, і другого кого годовати і зодігати. Ви боєрений, так чом же ви не одружитеся? Уже ж, здається, пора. Хіба в ченці постригтись хочете? Чи ще, може, суджена на очі не нависла? Хіба хочете, щоб вам на весіллі цю пісню співали? Ось слухайте, виборний поет. П'ять. Ой, під вишнею, під черешнею. Стояв старий з молодою, як із ягодою. Два. І просилася, і молилася. Пусти мене, старий діду, на вулицю погулять. Два. Ой, я й сам не піду, і тебе не пущу. Хочеш мене, старенького, да покинути. Два. Ой, не кидай мене, моя голубочко. Куплю тобі хатку, і ще сіна жатку. І ставок, і млинок, і вишневий садок. Два. Ой, не хочу хатки, ані сіна жатки. Ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Два. Ой, ти, старий дідура, і зогнувся, як дуга. А я, молоденька, гуляти раденька. Два. Возений, коли другі облизня поймають, то і ми остерігаємося. Наталка многим женихам піднесла печеного кабака. Глядя на сіє, і я собі на умі. Ви боєрений, а вам щодо Наталки? Будто всі дівки на неї похожі, не тільки світа, що в вікні. Всього дива повно на світі. Та до такого пана, як ви, у іншої аж жишка задрижить. Возений, в сторону. Признаюсь йому в моїй любві к Наталці. Послухай, пане виборний, нігде, те є то як його, правди дівати, я люблю Наталку всею душею, всею мислію і всім серцем моїм, не можу без неї жити, так її образ, те є то як його, за мною і слідить. Як ти думаєш, як совітуєш в таковому моєм припадці? Ви боєрений, а що тут довго думати? Старостів посилати за рушниками, та й кінець. Стара терпилиха не зсунулась іще з глузду, щоб вам одказати. Возений, ох, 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 стара не страшна, так молода кир пугне. Я уже їй говорив, як то кажуть, на догад буряків, те є то як його, так де, ні приступу. Ви боєрений, що ж вона говорить, чим одговорюється і що каже? Возений, вона і злагає нерезонніє, те є то як його,
причини. Она приводить в довод знакомство вола з волом, коня з конем. Нарицаєть себе сиротою, а мене паном. Себе бідною, а мене багатим. Себе простою, те є то як його, а мене возним. І рішительний приговор учинила, що я їй, а вона мені не рівня, те є то як його. Ви боерений, а ви ж їй що? Возений. Я їй пояснил, що любов все равняєть. Ви боерений, а вона ж вам що? Возений. Що для мене благопристойніє панночка, ніж проста я селянка. Ви боерений, а ви ж їй що? Возений. Що вона, те є то як його одна моя госпожа. Ви боерений, а вона ж вам що? Возений. Що вона не вірить, щоб так дуже, те є то як його, можна полюбити. Ви боерений, а ви ж їй що? Возений. Що я її давно люблю. Ви боерений, а вона ж вам що? Возений. Щоб я одв'язався од неї. Ви боерений, а ви ж їй що? Возений ес жаром. Що? Нічого. Тебе чорт приніс, те є то як його, Наталка утекла, а я з тобою остався. Ви боерений, ой ви, письменні. Вгору деретеся, а під носом нічого не бачите. Наталка обманювала вас, коли говорила, що ви їй не рівня. У неї не те на серці. Возений, не те. А що ж би таке є? Ви боерений, уже не що, другого любить. Ви, може, чували, що як вони ще жили в Полтаві і покійний Терпило жив був, то прийняв було до себе якогось сироту Петра Загодованця. Хлопець виріс славний, гарний, добрий, проворний і роботящий. Він од Наталки старший був годів 3 або 4. З нею вигодовався і зріс вкупі. Терпило і Терпилиха любили годованця свого, як рідного сина, та було й за що. Наталка любилась з Петром, як брат з сестрою. Но Терпило, понадіявшись на своє багатство, зачав знакомитись не з рівнею. Зачав, бач, заводити бенкети з повитчиками, з канцеляристами, купцями і цехмистрами, пив, гуляв і шахровав гроші. Покинув свій промисел і мало-помалу розточив своє добро, розпився, зачав гримати за Наталку на доброго Петра і вигнав його із свого дому. Послі, як не стало і посліднього сього робітника, Терпило зовсім і звівся. В бідності умер і без куска хліба оставив жінку і дочку. Возений, яким же побитом, те є то як його, Терпилиха з дочкою опинилися в нашем селі. Ви боерений, у Терпила в городі на Мазурівці був двір, гарний, з рубленою хатою, коморою, льохом і садком. Терпилиха по смерті свого старого все те продала, перейшла в наше село, купила собі хатку і тепер живе, як ви знаєте. Возений, а вишеречений Петро де, те є то як його обрітається. Ви боерений, Бог же його зна. Як пішов з двора, то мов в воду упав, і чутки нема. Наталка без душі його любить, через його всім женихам одказує, та й Терпилиха без сльоз Петра не згадує. Возений, Наталка неблагорозумна, любить такого чоловіка, которого, те є то як його, може бить, і кістки погнили. Лучче синиця в жмені, як журавель в небі. Ви боерений, або, як той грек мовляв, лучче живий хорунжий, як мертвий сотник. А я все таки думаю, коли б чоловік добрий найшовся, то б Наталка вийшла замуж, бо убожество їх таке велике, що не в моготу становиться. Возений, сердечний приятелю, візьмися у Наталки і матері хождення і міти по моєму сердечному ділу. Єжелі ви граєш, те є то як його, любов ко мені Наталки і обідеш її доводами сильними довести її до брачного моєго ложа на законному основанні, то не пожалію, те є то як його, нічого для тебе. Вір, без дані, без пошлини, кому хочеш, позов за ложу і контроверсії сочиню, божусь в том, є же їй, їй, ви боерений, немного подумав, що ж, спрос не біда, тут зла ніякого нема, тільки Наталка не промах, о, розумна і догадлива дівка, возений, осмілься, ти умієш увернутись, те є то як його, хитро, мудро, недорогим коштом, коли що, то можна і брехнути для обману, приязні ради, ви боерений, для обману, спасибі за се, брехать і обманювати других, от Бога гріх, а от людей сором. Возений, о, простота, простота. Хто тепер, те є то як його, не брешеть і хто не обманиваєть. Повір мені, ежелі б здесь собралося много народу і зненацька ангел з неба з огненною різкою злетів і воскликнув. Брехуни й обманщики, ховайтесь, а то я поражу вас. Єй-єй, всі присіли би к землі совісті ради. Блаженна лож, когда бывает в пользу ближніх, а то біда,
Те є то як його, що часто вже мілі ради своєї вигоди, і ліна упад других, вибо ерений, воно так, конечне, всі люди грішні, однакож, возений, що однакож, всі грішні, та іще і як, і один другого так обманюють, як того треба, і як не верти, а виходить, кругова порука. Слухай, поет, 6. Усякому городу нрав і права, усяка іміється свою голова, усякого прихоті водять за ніс, 2. Усякого манить к наживі свій біс, лев роздирають там волка в куски, тут же волк цапа скубе за виски, цап в огороді капусту псує, 2. Усякий з другого бере за своє, усякий, хто вище, то нижчого гне, дужий безсильного давить і жме, бідний багатого певний слуга, 2. Корчиться, гнеться перед ним, як дуга. Усяк, хто не маже, то дуже скрипить. Хто не лукавить, то ззаду сидить. Усякого рот дере ложка суха, 2. Хто ж єсть на світі, щоб був без гріха? Вибо ерений, воно так. Тільки великим грішникам часто і даром проходить, а маленьким грішникам такого задають бешкету, що і старикам не в пам'ятку. Добре, пане возний, я вас поважаю і зараз йду до старої терпилихи. Бог зна, до чого веде, може, воно і добре буде, коли ваша доля щаслива. Дуст 7. Возний є виборний. Ой, доля людська, доля єсть сліпа є. Часто служить злим, негідним і їм помагає. 2. Добрі терплять нужду, по миру товчуться. І все невлад їм приходить, за що не возьмуться. 2. До кого ж ласкава ся доля лукава? Такий живий, як сир в маслі, спустивши рукава. 2. Без розума люди в світі живуть гарно, а з розумом та в недолі вік проходить марно. 2. Ой, доли людська, чом ти неправдива, що до інших дуже гречна, а до нас спесива. 2. По окончаній епінеї уходят. Сцена переміняється і представляє внутренність хати терпилихи. Я велене 4. Терпилиха прядет, Наталка щет. Терпилиха, ти оп'ять чогось сумуєш, Наталко. Оп'ять щось тобі на думку спало. Наталка, мені з думки не йде наше безталання. Терпилиха, що ж робить? 3 роки уже, як ми по убожеству своєму продали дворик свій на Мазурівці, покинули Полтаву і перейшли сюди жити. Покойний твій батько довів нас до сього. Наталка, і, мамо, так йому народу написано, щоб жити багатим до старості, а умерти бідним. Він не винуват. Терпилиха, лучше б була я умерла. Не терпіла б такої біди, а більше через твою непокорність. Наталка, оставляй роботу. Через мою непокорність ви біду терпите. Мамо, терпилиха, а як же? Скільки хороших людей сватались за тебе, розумних, зажиточних і чесних, а ти всім отказала. Скажи, в яку надежду? Наталка, в надежду на Бога. Лучше посидію дівкою, як піду замуж за таких женихів, як на мені сватались. Уже нічого сказать, хороші люди. Терпилиха, а чому і ні? Дяк Тахтауловський чом не чоловік? Він і письменний, розумний і не без копійки. А волосний писар і підканцелярист Скоробрешенко, чому не люди? Кого ж ти думаєш, може, пана якого або губерського панича? Лучше б всього, якби вийшла за дяка, мала б вічний хліб. Була б перше дячихою, а послі і попадею. Наталка, хоча б і прото попшею, то Бог з ним. Нехай вони будуть розумні, багаті і письменніші од нашого возного, та коли серце моє не лежить до їх і коли мені вони осоружні, та й всі письменні, нехай вони собі тямляться. Терпилиха, знаю, чом тобі всі нелюб'язні. Петро нав'яз тобі в зуби. Дурниця все те, що ти думаєш. 4 години уже, як об нім ні слуху нема, ні послушані є. Наталка, так що ж, адже і він об нас нічого не чує, та ми живемо. То і він жив і так же пам'ятує об нас, та боїться вернуться. Терпилиха, ти не забула, як покійний твій батько напослідок не злюбив Петра і, умираючи, не дав свого благословення на твоє з ним замужество. Так і мого ніколи не буде. Наталка, подбігає к матері, схвативає те руку і поет. 8. Ой, мати, мати, серце не вважає, кого раз полюбить, з тим і умирає. 2. Лучше умерти, як з немилим жити, сохнуть з печалі, щодень сльози лити. 2. Бідності і багатство, єсть то Божа воля, з милим їх ділити, єсть щаслива доля. 2. Ой, хіба ж я, мати, не твоя дитина,
коли моя мука тобі буде мила. 2. І до мого горя ти жалю не маєш, хто прийшовсь по серцю, забудь заставляєш. 2. Пропивши, говорить: о мамо, мамо, не погуби дочки своєї, плачеть, терплихаєш з чувством. Наталко, схаменись, ти у мене одна, ти кров моя, чи захочу я тебе погубити? У божество моє, старость силують мене швидше за муж тебе віддати. Не плач, дочко, я тобі не ворог. Правда, Петро добрий парубок, та де ж він? Нехай же прийде, нехай вернеться до нас. Він не лежень, трудящий, з ним обідніти до злиднів не можна. Але що ж, хто відає, може, де запропастився, а може, і одружився де, може, забув і тебе. Тепер так буває, що одну нібито любить, а о другій думає. Енатеалка, Петро не такий, серце моє за його ручається, і воно мені віщує, що він до нас вернеться. Якби він знав, що ми тепер так бідні, о, з кінця світа прилинув би до нас на помощ. Терплиха, не дуже довіряй своєму серцю. Сей віщун часто обманює. Придивися, як тепер робиться в світі, та й о Петрі так думай. А лучче, якби ти була мені покорна і мене послухала. 9. Чи я тобі, дочко, недобра желаю, коли кого зятем собі вибираю? Ой, дочко, дочко, що ж мені начати? Де ж люб'язного зятя достати? Петро десь блукає, може, оженився, може, за тобою недовго журився. Ой, дочко, дочко, що ж мені начати? Де ж люб'язного зятя достати? По старості моїй живу через силу, не дождавшись Петра, піду і в могилу. Ой, дочко, дочко, і проч, тебе ж без приюту, молоду дитину, на кого оставлю, бідну сиротину. Ой, дочко, дочко, і проч, ти на те ведеш, щоб я не дождала бачити тебе за мужем, щоб через твоє упрямство не дожила я віку. Бідність, сльози і перебори твої положать мене в домовину. Плачеть, Енатеалка, не плачте, мамо, я покоряюсь вашій волі і для вас за первого жениха, вам угодного, піду за муж, перенесу своє горе, забуду Петра і не буду ніколи плакати. Терплиха, Наталочко, дочко моя, ти все для мене на світі, прошу тебе, викинь Петра з голови, і ти будеш щасливою. Але хтось мелькнув мимо вікна, чи не йде хто до нас, уходить, я велене 5. Наталка, одна, трудно, мамо, викинуть Петра із голови, а іще трудніше із серця. Но що робить, дала слово за первого вийти за муж, для покою матері треба все перенести. Скроплю серце своє, перестану журитись, осушу сльози свої і буду весела. Женихи, яким я одказала, в другий раз не прив'яжуться. Возному так одрізала, що мусить одчепитися. Більше, здається, нема на приміті. А там, ох, серце моє чогось щемить. Приметя приближений як двері, садихся за роботу. Я велене 6. Наталка, терпилиха і виборний, виборений. Помагай бі, Наталко, якся маєш, як поживаєш, Енатеалка, ад, живемо і маємося, як горох при дорозі, хто не схоче, той не вскубне, терплиха, на нас, бідних і безпомощних, як на те похиле дерево, і кози скачуть, вибоерений, хто ж тобі винуват, стара, якби віддала дочку за муж, то й мала, хто вас обороняв би, терплиха, я сього тільки і хочу, так що ж, вибоерений. А що таке є? Може, женихів нема, або що? А може, Наталка, терплиха, то бо то й горе. Скільки не траплялись і хороші людці, так, не хочу та й не хочу. Вибоерений, дивно мені та чудно, що Наталка так говорить. Я ніколи б от її розуму сього не ждав. Енатеалка, так то вам здається, а ніхто не віда, хто як обіда. Терплиха, от так все вона, приговорками та отговорками і вивертається. А до того іще як придасть охання та сльоз, то я й руки опущу. Вибоерений, час би, Наталко, взятись за розум. Ти уже дівка, не дитя. Кого ж ти дожидаєшся? Чи не із города ти таку примху принесла собою? О, там панночки дуже чваняться собою і вередують женихами. Той не гарний, той не багатий, той не меткий. Другий дуже смирний, інший дуже бистрий. Той кирпатий, той носатий, та чом не воєнний, та коли й воєнний, то щоб гусарин. А от такого перебору досидяться до того, що послі на їх ніхто не гляне. Енатеалка, не рівняйте мене,
пане Виборний, з городянками. Я не вередую і не перебираю женихами. Ви знаєте, хто за мене сватався. Чи уже ж ви хочете спхнути мене із мосту та в воду? Ви боярений, правда, замуж вийти, не дощову годину пересидіти. Але мені здається, якби чоловік надежний трапився, то б не треба ні для себе, ні для матері йому одказувати. Ви люди небагаті, ТРПЛХА, небагаті, та така бідність, таке убожество, що я не знаю, як далі і на світі жити. ЕНАТАЛК, мамо, Бог нас не оставить, є ті бідніші од нас, а живуть же, ТРПЛХА, запевне, що живуть, але яка жизнь їх, ЕНАТАЛК, хто живе чесно і годується трудами своїми, тому і кусок черствого хліба смачніший од м'якої булки, неправдою нажитої. ТРПЛХА, говори, говори, а на старості гірко терпіти нужду і вовсім недостаток. К Виборному, хоч і не годиться своєї дочки вихваляти, та скажу вам, що вона добра у мене дитина. Вона обіщала для мого покою за першого жениха, аби б добрий, вийти замуж. Ви боярений, об розумі й добрім серці Наталки нічого й говорити. Всі матері приміром ставлять її своїм дочкам. Тільки нігде правди дівати, трудненько тепер убогій дівці замуж вийти. Без приданого, хоч будь вона мудріша од царя Соломона, а краща од прекрасного Йосифа, то може умерти сідою панною. ТРПЛХА, Наталко, чуєш, що говорять? Жалій послі на себе, а не на другого кого. ЕНАТАЛК, вздихає, я і так терплю горе, ви боярений, та можна вашому горю і пособити. Лукаво, у мене єсть на приміті чолов'яга і поважний, і багатий, і Наталку дуже собі уподобав. ЕНАТАЛК, в сторону, от і біда мені. ТРПЛХА, жартуєте, пане Виборний, ви боярений, без жартів, знаю гарного жениха для Наталки. А коли правду сказати, то я і прийшов за його поговорити з вами, пані Терпилихо. ЕНАТАЛКС нетерпенем, а хто такий той жених? Ви боярений, наш возний, Тетерваковський. Ви його знаєте. Чим же не чоловік? ЕНАТАЛК, возний. Чи він же мені рівня? Ви глумитеся надо мною, пане Виборний. ТРПЛХА, я так привикла к своєму безталанню, що боюся й вірити, щоб була сьому правда. Ви боярений, з якого ж побиту мені вас обманювати? Возний Наталку полюбив і хоче на ній женитись. Що ж тут за диво? Ну, скажіть ж хутенько, як ви думаєте? ТРПЛХА, я душею рада такому затеві. Ви боярений, а ти, Наталко, ЕНАТАЛК, Бога бійтесь, пане Виборний. Мені страшно і подумати, щоб такий пан, письменний, розумний і поважний, хотів на мені женитись. Скажіте мені перше, для чого люди женяться? Ви боярений, для чого? Для того, а ти буцім не знаєш. ЕНАТАЛК, мені здається, для того, щоб завести хазяйство і сімейство. Жити люб'язно і дружно, бути вірними до смерті і помагати одно другому. А пан, котрий жениться на простій дівці, чи буде її вірно любити? Чи буде їй щирим другом до смерті? Йому в голові і буде все роїтися, що він її виручив із бідності, вивів люди і що вона йому не рівня. Буде на неї дивитися з презирством і обходитися з неповагою, і у пана така жінка буде гірше наймички, буде крепачкою. ТРПЛХА, от так вона всякий раз і занесе, та й справляйся з нею. Коли на те пішло, то я скажу, якби не годованець наш Петро, то й Наталка була б як шовкова. Ви боярений, Петро, де ж він? А скілько років, як він пропада? ТРПЛХА, уже років трохи не з чотири. Ви боярений, і Наталка так обезглузділа, що любить запропастившогося Петра. І Наталка, кажеш ти, добра дитина, коли бачить рідну свою при старості, в убожестві, всякий час з заплаканими очима і туж-туж умираючи од голодної смерті, не жалиться над матір'ю. А ради кого? Ради пройди світа, ланця, що, може, де в острозі сидить, може, умер або в москалі завербовався. В продовження сего монолога мать і дочь плачуть. 10. Ви боярений, ей, Наталко, не дрочися. 2. ТРПЛХА, та пожалій рідної. Мене, старой, бідной, схаменися. ЕНАТАЛК, не плач, мамо, не журися. 2. Ви боярений, забудь Петра Ланця, пройдоху поганця, покорися. ТРПЛХА, будь же, дочко, ні, не слушна. ЕНАТАЛК, тобі покоряюсь, на все соглашаюсь, прямодушно. ВСТРОЄ,
де згода в сімействі, де мир і тишина. Щасливі там люди, блаженна сторона. Їх Бог благословляють, добро їм посилають, і з ними вік живеть. Терпеліха, дочко моя, голубко моя, пригорнись до мого серця, покорність твоя житті і здоров'я мені придаєть. За твою повагу і любов до мене Бог тебе не оставить, моє дитятко. Енатеалка, мамо, мамо, все для тебе стерплю, все для тебе зроблю, і коли мені Бог поможе осушити твої сльози, то я найщасливіша буду на світі, тільки, вибоерений, а все-таки тільки, вже куди не кинь, то клин, викинь лиш дур з голови, удар лихом об землю, мовчи та диш, терпеліха. Так, дочко моя, коли тобі що й наверзеться на ум, то подумай, для кого і для чого виходиш за возного замуж. Енатеалка, так я сказала уже, що все для тебе зроблю, тільки щоб не спішили з весіллям. Вибоерений, а нащо ж і откладовать в довгий ящик, адже ми не судді. Терпеліха, да треба ж таки прибратися к весіллю. Хоть рушники і єсть готові, так і ще дечого треба. Вибоерений, аби рушники були, а за прибори на весілля не турбуйтеся. Наш возний чоловік не взяв його кат, на свій кошт таке бундючне весілля уджигне, що ну, послухайте ж сюда. Сьогодні зробимо сватання, і ви подавайте рушники, а там уже умовитеся собі з паном женихом і за весілля. Прощайте. Гляди ж, Наталко, не згедзайся, як старости прийдуть. Пам'ятуй, що ти обіщала матері. Прощайте, прощайте. Терпеліха, прощайте, пане Виборний. Спасить вас Бог за вашу приязнь. Уходить в МСТС Виборнім. Я ВЛНСІМ. Наталка одна. Не минула мене лиха година. Возний гірше реп'яха причепився. А здається, що Макогоненко до всей біди привіться. Боже милосердний, що зо мною буде? Страшно і подумать, як з немилим чоловіком весь вік жити, як нелюба милувати, як осоружного любити. Куда мені діватись? Де помощі шукати? Кого просити? Горе мені. Добрі люди, помогіте мені, пожалійте мене. А я от всього серця жалію об дівках, які в такій біді, як я тепер. Становиться на колени, піднімає руки вверх, говорить: Боже, коли уже воля твоя єсть, щоб я була завозним, ти вижени любов до Петра із мого серця і наверни душу мою до возного, а без всього чуда я пропаду навіки. Встає ти поет, чого ж вода каламутна, чи не хвиля збила? Чого ж і я смутна тепер, чи не мати била? Два. Мене ж мати та не била, самі сльози лються. От милого людей нема, от нелюба шлються. Два. Прийди, милий, подивися, яку терплю муку. Ти хоч в серці, но от тебе беруть мою руку. Два. Спіши, милий, спаси мене от лютої напасті. За нелюбом коли буду, то мушу пропасти. Два. Де єсте ви? Театр представляє Прежнюю улицю. Я ВЛНЕ один. Микола один. Один собі живу на світі, як билинка на полі. Сирота, без роду, без племені, без талану і без приюту. Що робить, і сам не знаю. Був у городі, шукав міста, но скрізь опізнився. Думає, одважусь в пекло на три дні. Піду на Тамань, пристану до чорноморців. Хоч із мене і непоказний козак буде, та єсть же і негідніші од мене. Люблю я козаків за їх обичай. Вони коли не п'ють, то людей б'ють, а все не гуляють. Заспіваю лиш пісню їх, що мене старий запорожець Сторчогляд вивчив. 12. Гомін, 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 гомін по Діброві. Туман поле покриває, мати сина виганяє. Іди, сину, пріч од мене. Нехай тебе орда возьме, нехай тебе орда возьме. Мене, мати, орда знає. В чистім полі об'їжджає, в чистім полі об'їжджає. Іди, сину, пріч од мене. Нехай тебе ляхи возьмуть, нехай тебе ляхи возьмуть. Мене, мати, ляхи знають. Пивом медом наповають. Іди, сину, пріч од мене. Нехай тебе Турчин возьме. Мене, мати, Турчин знає. Сріблом, злотом наділяє. Іди, сину, пріч од мене. Нехай тебе москаль возьме. Піду, мати, москаль мене добре знає. Давно мене підмовляє. У москаля добре жити. Будем татар, турків бити,
турків бити. Так і я з чорноморцями буду тетерю їсти, горілку пити, люльку курити і черкес бити. Тільки там треба утаїти, що я письменний. У них, кажуть, із розумом не треба висуватись. Та се невелика штука. І дурним не трудно прикинутись. Я ВЛНЕ2, Петро і Микола, ПЕТРО, виходить на сцену і, невидями коли, поет. 13. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, лечу до тебе, моє серденько. Ти обіщалась мене вік любити, ні з ким не знаться, і всіх цураться, а для мене жити, серденько моє. Колись ми обоє любились вірно, чесно, примірно, і жили в покої. Ой, як я прийду, тебе не застану, згорну я рученьки, згорну я білії, та й не жив стану. Микоела, в сторону, се не із нашого села і вовся мені не знакомий. ПЕТРО, в сторону, яке се село, воно мені не в приміту. Микоела, подходя к Петру, здоров, пане брате, ти, здається, не тутешній. ПЕТРО, ні, пане брате. Микоела, відкіль же ти? ПЕТРО, я, з Улипкою, не знаю, як би тобі і сказати, відкіль хочеш. Микоела, та уже ж ти не забув хоч того міста, де родився. ПЕТРО, о, запевне не забув, бо і вовся не знаю. Микоела, та що ж ти за чоловік? ПЕТРО, як бачиш, бурлака на світі, тиняюсь от села до села, а тепер іду в Полтаву. Микоела, може, у тебе родичі єсть в Полтаві або знакомі? ПЕТРО, нема у мене ні родичів, ні знакомих, які будуть знакомі або родичі у сироти. Микоела, так ти, бачу, такий, як і я, безприютний. ПЕТРО, нема у мене ні кола, ні двора, весь тут. Микоела, о братику, берет Петра за руку, знаю я добре, як тяжко бути сиротою і не мати містечка, де б голову приклонити. ПЕТРО, правда твоя, брате, но я, благодарніє Богу, до сього часу прожив так на світі, що ніхто нічим мене не уразить. Не знаю, чи моя одинакова доля з тобою, чи от того, що і ти чесний парубок, серце моє до тебе склоняється, як до рідного брата. Будь моїм приятелем. Я ВЛНС, теж і возний виходить от терпилих з перев'язаною рукою шелковим платком. Виборонний, в белом рушнике через плечо, какови дають в малороси старостам присватання. Возний виходить впереди, прохаживається в попереч сцени з довольною миною. Микола і Петро стоять в сторони пооддаль, а виборній громко говорить в двері терпилихи. Виборений, та ну бо, Борисе, іди з нами, мені до тебе діло єсть. ТРПЛХА, в своїй хати, дайте йому покой, пане виборний, нехай трохи прочумається. Виборений, та на дворі швидше провітриться. ТРПЛХА, в хаті лучче, тут ніхто не побачить і не осудить. Виборений, за всі голови, отходи тот двері. Не стидно, хоч на сватанні і через край смикнув окаянної варенухи, увидя Миколу. Здоров, Миколо, що ти тут робиш? Давно вернувся із города. Возений, не обрітається лі в городі новинок каких курйозних? Виборений, адже ти був на базарі, що там чути? Микоела, не чув, далебі, нічого. Та в городі тепер не до новин. Там так старі доми ламають, та вулиці застроюють новими домами, та кришки красять, та якісь пішоходи роблять, щоб в грязь добре, бач, ходити було пішки, що аж дивитись мило. Возений, дивитись мило, а слухати, що міщанство і купечество говорить, чи мило, чи ні. Виборений, а що ж вони будуть говорити? Не тепер же, та й не от себе видумали таку перестройку города. Хто ж винуват безпечним людям, що не запаслися заздалегідь деревом, досками і дранню? От того і тяжко. Ви думаєте, весело і старшині принуждати других виполняти те, що їм велять? Та що ж робить, нігде дітись, коли треба управлятись? Возений, що правда, то правда. Трохи крутенько загалили, так і теж треба сказати, що всякий господар для себе ж і строїть. Микоела, інші хати такі були, що якби не веліли порозламувати, то бо вітру самі попадали і подавили б своїх хазяїнів. Коли прислухатись, хто більше гримає на сю перестройку, то одні тузи, багачі, а середнього розбору мовча строять. Да уже ж і город буде, мов мак цвіте. Якби покойні шведи, що згинули під Полтавою, повставали, то б тепер не пізнали Полтави. Возений, по крайній мірі, те є то як його, чи не чути чого об обидах, спорах і грабежах і,
Те є то, як його, о жалобах і позвах, вибоерений, та що його питати? Він по городу гав ловив та витрішки продавав. Миколе, чом ти, Йолопе, не кланяєшся пану возному та не поздоровиш його? Адже бачиш, він заручився. Е, Миколе, поздоровляю вас, добродію. А з ким же Бог привів? Возений, з найкращою зо всього села і всіх прикосновенних околиць дівицею. Вибоерений, не скажемо, нехай кортить, отходя. А се що за парубок, е, Миколе, се мій знакомий, іде із Коломака в Полтаву на заробіток. Возений, хіба разві, те є то як його, із Коломака через наше село дорога в город. Петеро, я нарочне прийшов сюди з ним побачитись. Виборний і возний уходят, я велене 4. Петро і Микола, Петеро, се старший в вашім селі, е, Миколе, який чорт, він живе тільки тут, бач, возний, так і бундючиться, що помазався паном. Юриста завзятий і хапун такий, що із рідного батька злупить. Петеро, а то, другий, е, Миколе, то виборний Макогоненко. Чоловічок і добрий був би, так біда, хитрий, як лисиця, і на всі сторони мотається. Де не посій, там і уродиться, і уже де і чорт не зможе, то пошли Макогоненка, зараз докаже. Петеро, так він штука. Кого ж вони висватали? Е, Миколе, я догадуюсь. Тут живе одна бідна вдова з дочкою. То, мабуть, на Наталці возний засватався, бо до неї багато женихів залицялись. Петеро, в сторону. На Наталці. Успокоясь. Но Наталка не одна на світі. Миколе. Так, видно, Наталка багата, хороша і розумна. Е, Миколе. Правда, хороша і розумна, а до того і добра. Тільки не багата. Вони недавно тут поселились і дуже бідно живуть. Я далекий їх родич і знаю їх бідне поживання. Петеро, де ж вони перше жили? Е, Миколе, в Полтаві. Петеро, з ужасом, в Полтаві. Е, Миколе, чого ж ти не своїм голосом крикнув? Петеро, Миколо, братику мій рідний, скажи по правді, чи давно уже Наталка з матір'ю тут живуть і як вони прозиваються? Е, Миколе, як тут вони живуть? Говорить протяжно, как будто в мислях розщитиває время, четвертий уже год. Вони оставили Полтаву зараз по смерті Наталчиного батька. Петеро, вскрикиває, так він умер. Е, Миколе, що з тобою робиться? Петеро, нічого, нічого. Скажи, будь ласкав, як вони прозиваються? Е, Миколе, стара прозивається Терпилиха Горпина, а дочка – Наталка. Петро всплескиває руками, закриває тими лицо, опускає голову і стоїть неподвижно. Е, Миколе, б'єцега полбуйделає знак, как будто чтото отгадал, і говорить, я не знаю, хто ти, і тепер не питаюся, тільки послухай. 14. Вітер віє горою. Любивсь Петрусь зо мною. Ой, лихо, не Петрусь. Лице біле, чорний ус. 2. Полюбила Петруся. І сказати боюся. Ой, лихо, не Петрусь. Лице біле, чорний ус. 2. А за того Петруся. Била мене матуся. Ой, лихо, не Петрусь. 2. Де ж блукає мій Петрусь? Що й досі не вернусь? Ой, лихо, не Петрусь. 2. Я хоч дівка молода, та вже знаю, що біда. Ой, лихо, не Петрусь. Лице біле, чорний ус. 2. А що, може, не отгадав? Обнимає Петра. Петеро. Так, угадав. Я, той нещасний Петро, якому Наталка припівала цю пісню, якого вона любила і обіщала до смерті не забути, а тепер. Е, Миколе, що ж тепер? І ще ми нічого не знаємо, може, і не її засватали. Петеро. Но серце моє замирає, начувається для себе великого горя. Братику Миколо, ти говорив мені, що ти їх родич, чи не можна тобі довідатися о сватанні Наталки? Нехай буду знати свою долю. Е, Миколе, чому ж не можна? Коли хочеш, я зараз піду і все розвідаю. Та скажи мені, чи говорити Наталці, що ти тут? Петеро, коли вона свободна, то скажи за мене, а коли заручена, то лучше не говори. Нехай один буду я горювати і сохнути з печалі. Нащо їй вспоминати об тім, якого так легко забула? Е, Миколе, стережись, Петре, нарікати на Наталку. Скільки я знаю її, то вона не од того іде завозного, що тебе забула. Подожди ж мене тут, уходить к Терпилихе.
Я ВЛНЕ 5, Петро 1. 4 годи уже, як розлучили мене з Наталкою. Я бідний був тоді і любив Наталку без всякої надежди. Тепер, наживши кровавим потом копійку, спішив, щоб багатому терпилові показатись годним його дочки. Но вмісто багатого батька найшов мать і дочку в бідності і без помощі. Все, здається, близило мене до щастя, но, як на те, треба ж опізнитись одним днем, щоб горювати во всю жизнь. Кого без талання нападе, тому нема ні в чим удачі. Правду в тій пісні сказано, що сусідові все удається, всі його люблять, всі до його липнуть, а другому все як одрізано. Поет. 15. У сусіда хата біла, у сусіда жінка мила, а у мене ні хатинки. 2. Нема щастя ані жінки, за сусідом молодиці, за сусідом і вдовиці, а й дівчата поглядають. 2. Всі сусіда полюбляють, сусід ранше мене сіє, у сусіда зеленіє, а у мене не орано. 2. І нічого не сіяно, всі сусіда вихваляють, всі сусіда поважаюсь, а я марно часи трачу. 2. Один в світі, тільки плачу. Во время пини яма Когоненко виходить на сцену, слушає ти по окончанні, подходить к Петру і говорить: «Я ВЛНЕ 6, Петро і виборний, вибоєрений, ти, не Боже, і співака добрий, ПЕТРО, не так, щоб дуже, от аби то, вибоєрений, скажи ж мені, відкіль ти йдеш, куди і що ти за чоловік, ПЕТРО, я собі бурлака, шукаю роботи по всіх усюдах і тепер їду в Полтаву, вибоєрений, де ж ти бував, що ти видав і що чував, ПЕТРО, довго буде все розказувати, був я і у моря, був на Дону, був на лінії, заходив і в Харков, вибоєрений, і в Харкові був, Лепський то десь город, ПЕТРО, гарний город, там всього доброго єсть, я і в театрі був, вибоєрений, де, в театрі, а що це таке театр, город чи містечко, ПЕТРО, ні, це не город і не містечко, а в городі вистроєний великий будинок. Туда ввечері з'їжджаються пани і сходяться всякі люди, хто заплатити може, і дивляться на комедію. Вибоєрений, на комедію, знак удивлений я. Ти ж бачив, пане брате, цю комедію, яка вона, ПЕТРО, і не раз бачив. Все таке диво, як побачиш раз, то і вдруге схочеться. Я ВЛНЕ 7, теж і возний, возений, що ти тут, старосто мій, теє то як його, розглагольствуєш з пришельцем, вибоєрений, та тут диво, добродію. Сей парняга був у театрі та бачив і комедію і зачав було мені розказувати, яка вона, та ви перебили. Возений, комедія, сиріч, лицедійство. К Петру, продовжай, вашець, ПЕТРО, на комедії одні виходять, поговорять та й підуть. Другі вийдуть, теж роблять, деколи під музику співають, сміються, плачуть, лаються, б'ються, стріляються, колються і умирають. Вибоєрений, так таке то комедія, єсть же на що дивитись, коли люди убиваються до смерті, нехай їй всячина. Возений, вони не убиваються і не умирають, теє то як його, настояще, а тільки так удають іскусно і прикидаються мертвими. О, якби справді убивалися, то б було за що гроші заплатити. Вибоєрений, так все тільки гроші видурюють. Скажи ж, братику, яке тобі лучше всіх полюбилось, як каже пан Возний, лицемірство. Возений, не лицемірство, а лицедійство. Вибоєрений, ну, лицедійство. ПЕТРО, мені полюбилась наша малоросійська комедія. Там була Маруся, був Климовський, Прудеус і Грицько. Вибоєрений, розкажи ж мені, що вони робили, що говорили. ПЕТРО, співали московські пісні на наш голос, Климовський танцював з москалем. А що говорили, то трудно розібрати, бо цю штуку написав москаль по-нашому і дуже поперевертав слова. Вибоєрений, москаль, нічого ж і говорити. Мабуть, вельми нашкодив і наколотив гороху з капустою. ПЕТРО, Климовський був письменний, компонував пісні і був виборний козак. Служив в полку пана Кочубея на баталії з шведами під нашою Полтавою. Возений, в полку пана Кочубея, но в славнії полтавські времена, теє то як його, Кочубей не бил полковником і полка не імів. Ібо і пострадавши от ізверга Мазепи за вірність к государю і отечеству Василій Леонтійович Кочубей бил генеральним суддею, а не полковником. Вибоєрений, так все так не вогнів сказати. Буки барабан башта, шануючи Бога і вас. Возений,
Велика неправда виставлена перед очі публічності. За сіє малоросійська літопись вправі припозвать сочинителя по звом Котвіту. ПЕТРО, там іскру почитують. Возений, іскра, Шурин Кочубея, був полковником полтавським і пострадав місті з Кочубеєм, мало не за год до полтавської баталії. То думать треба, що і полк не ему принадлежав во врем'я сраження при Полтаві. ПЕТРО, там пруди уса і писаря його Грицька дуже бридко виставлено, що нібито царську казну затаїли. Возений, о, все діло возможне і за се сердиться не треба. В сім'ї не без виродка, те є то як його. Хіба єсть яка земля, праведними іовами населена. Два плута в селі і селу без щастям не роблять, а не тільки цілому краєві. Вибоерений, от то тільки не чепурне, що москаль взявся по-нашому і про нас писати, не бачивши зроду ні краю і не знавши обичаїв і повір'я нашого. Коли не піп, возений, перебиває, полно, довольно, годі, буде балакати. Тобі яке діло до чужого хисту? Ходім лиш до буду, що і моєї тещі. Уходят, я Велене 8, Петро 1. Горько мені слухати, що терпили хузовець другий, а не я, тещею. Так Наталка не моя. Наталка, котору я любив більше всього на світі, для котрої одважував жизнь свою на всі біди, для котрої стогнав під тяжкою роботою, для котрої скитався на чужині і заробленою копійку збивав докупи, щоб розбагатіти і назвати Наталку своєю вічно. І коли сам Бог благословив мої труди, Наталка тогді достається другому. О, злая моя доле, чом ти не такая, як других? Поет, 16. Та йшов козак з Дону, та з Дону додому, та з Дону додому, та сів над водою. Сівши над водою, проклинає долю. Ой, доле, ти, доле, доле моя злая, доле моя злая, чом ти не такая? Чом ти не такая, як доля чужая? Другим даєш лишнє, мене ж обижаєш, і що мені миле, і те однімаєш. Не спасибі долі, коли козак в полі, бо коли він в полі, тогді він на волі. Ой, коли б ти, доле, вийшла ко мені в поле, тогді б ти згадала, кого обижала. Я Велене 9, Петро і Микола, ПЕТРО, а що, Миколо, яка чутка, Миколо, не успів нічого і спитати, лихий приніс возного з виборним. Та тобі б треба притаїтись де-небудь. Наталка обіщала на час сюда вийти. ПЕТРО, як я удержусь не показатись, коли побачу свою милу. Миколо, я кликну тебе, коли треба буде. Петро плячеться. Я Велене 10. Микола і Наталка. Наталка, виходя поспешно. Що ти хотів сказати мені, Миколо? Говори швидше, бо за мною зараз збігаються. Миколо, нічого. Я хотів спитати тебе, чи ти справді посватана за возного? Наталка, печально, посватана. Що ж робить? Не можна більше сопротивлятися матері. Я і так скільки одвилювалася і всякий раз убивала її своїм одказом. Миколо, ну, що ж, возний, не взяв його враг, завидний жених. Не бійсь, полюбиться, а може, і полюбився вже. Наталка, супреком. Миколо, Миколо, не гріх тобі тепер надо мною сміятись. Чи можна мені полюбити возного або кого другого, коли я люблю одного Петра? О, коли б ти знав його, пожалів би і мене, і його. Миколо, Петра, поет, що за того Петруся? Била мене матуся. Ой, лихо, не Петрусь. Лице біле, чорний ус. Наталка, заплакав. Що ти мені згадав? Ти роздираєш моє серце. О, я бідна. Помолчав, указиває на реку. Бачиш ворскло. Або там, або ні за ким. Миколо, показиває в ту сторону, куди сплятався Петро. Бачиш ту сторону. Отже, і в ворсклі не будеш, і журитись перестанеш. Наталка, ти, мені здається, побувавши довго в городі, ошалів і зовсім не тим став, що був. Миколо, коли хочеш, то я так зроблю, що і ти не та будеш, що тепер. Наталка, ти чорт знає, що верзеш, піду лучше додому. Хоче то йти. Миколо удерживає. Пожди, одно слово вислухай, та й одв'яжись од мене. Наталка, говориш, що таке є? Миколо, хочеш бачити Петра? Наталка, що ти? Перехрестись. Де б то він взявся? Миколо, він тут, та боїться показатись тобі, по тому що ти посватана за возного. Наталка, чого ж йому боятись? Нам не гріх побачитись, я іще не вінчана. Та ти обманюєш. Миколо, не обманюю,
приглядайся. Петре, явись. Наталка при появленні Петра вскрикиває. Петро, Петро вскрикиває. Наталка. Оба стремяться друг к другу, обнимаються. Немає сцена. Е, Микоела, поет, поблукавши, мій Петрусь, до мене оп'ять вернусь. Ой, лихо, не Петрусь. Лице біле, чорний ус. Петеро, Наталко, в який час тебе я встрічаю? І для того тільки побачились, щоб навіки розлучитись. Енатеалка, о Петре, скільки сльоз вилила я за тобою. Я знаю тебе і затим не питаюся, чи ще ти любиш мене, а за себе, божусь. Е, Микоела, перебиває, об любові поговорити другим разом, ліпшим часом. А тепер поговорите, як з возним розв'язаться. Енатеалка, недовго з ним розв'язаться. Не хочу, не піду, та й кінці в воду. Петеро, чи добре так буде? Твоя мати. Енатеалка, перебиває, мати моя хотіла, щоб я за возного вийшла замуж за тим, що тебе не було. А коли ти прийшов, то возний мусить отступитися. Петеро, возний, пан, чиновний і багатий, а я не маю нічого. Вам з матір'ю треба подпори і защити, а я через себе ворогів вам прибавлю, а не помощ подам. Енатеалка, Петре, не так ти думав, як одходив. Петеро, я одинаковий, як тогді був, так і тепер, і скажу тобі, що і мати твоя не согласиться проміняти багатого зятя на бідного. Е, Микоела, трохи Петро неправду говорить. Енатеалка, одгадую своє нещастя. Петро більше не любить мене і йому нужди мало, хоч би я і пропала. От яка тепер правда на світі. 17. Енатеалка, підеш, Петре, до тієї, яку тепер любиш. Перед нею мене, бідну, за любов осудиш. Петеро, я другої не полюбив і любить не буду. Тебе ж, моє серденятко, по смерть не забуду. Обавим есте, Енатеалка, коли б любив по-прежньому, то б не мав цураться, не попустив свою милу, другому достаться. Петеро, люблю тебе по-прежньому, не думав цураться, не попущу мою милу, другому достаться. Енатеалка, я жизнь свою ненавиджу, з серцем не звладію. Коли Петро мій не буде, то смерть заподію. Петеро, коли вірно Петра любиш, так живи для його. Молись Богу, моя мила, не страшись нікого. Оба, Бог поможе серцям вірним пережити муки. Душі наші з'єдинились, з'єдинить і руки. Е, Микоела, так, Наталко, молись Богу і надійся од його всього доброго. Бог так зробить, що ви обоє не зчуєтесь, як і щастя на вашій стороні буде. Е, Натеалка, я давно уже поклялась і тепер клянусь, що кромі Петра ні за ким не буду. У мене рідна мати, не мачуха, не схоче своєї дитини погубити. Петеро, дай Боже, щоб її природна доброта взяла верх над приманою багатого зятя. Енатеалка, Петре, любиш ти мене? Петеро, ти все таки не довіряєш. Люблю тебе більше, як самого себе. Енатеалка, дай же мені свою руку. Взявши руки, будь же бодрим і мені вірним, а я навік твоя. Е, Микоела, ай, Наталка, ай, Полтавка. От дівка, що і на краю пропасті не тільки не здригнулась, но і другого піддержує. Наталке, за се заспіваю тобі пісню про ворскло, щоб ти не важилась його прославляти собою, воно і без тебе славне. Поет, 18. Ворскло річка, невеличка, тече здавна, дуже славна, не водою, а войною, де швед поліг головою. Ворскло зріло, славне діло, як цар білий, мудрий, смілий. Побив шведську вражу силу, і насипав їм могилу. Козаченьки, з москалями, потішились, над врагами, добре бившись за Полтаву, всій Росії в вічну славу. Петеро, отже йдуть. Е, Микоела, кріпись, Петре, і ти, Наталко, наступає хмара, і буде великий грім. Я Велене 11. Теже, возний, виборний і терпилиха, вибоерений, що ви тут так довго роздабарюєте? Возений, очем ви, теє то як його, бесідуєте? Терпилиха, увидя Петра, ох, мені лихо. Енатеалка, чого ви лякаєтесь, мамо? Се Петро, терпилиха, свят, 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 відкіль він взявся? Се Мара, Петеро, ні, се не Мара, а се я, Петро, і тілом, і душею. Возений, к виборному, що се за Петро? Вибоерений, се, мабуть, той, що я вам говорив, Наталчп любезний, пройди світ, ланець. Возений, к Петру, так ти, вашець, Петро, чи не можна б теє то як його убиратись своєю дорогою, бо ти,
кажеться, бачиться, видиться, здається, меж нами лишній. НАТАЛК. По чому ж він лишній? ТРПЛХА. І відомо, лишній, коли не в час прийшов хати холодити. ПТРО. Я вам ні в чим не помішаю, кінчайте з Богом те, що начали. НАТАЛК. Не так-то легко можна окончити те, що вони начали. Возений. А по какой би то такой резонной причині? НАТАЛК. А по такій причині. Коли Петро мій вернувсь, то я не ваша, добродію. Возений. Однако ж, ваше ці проше, вирушники подавали, сиріч, те є то як його, ти одружилася зо мною. НАТАЛК. Далеко іще до того, щоб я з вами одружилася. Рушники нічого не значать. Возений. Ктерпилихе. Не прогнівайся, стара. Дочка твоя, те є то як його, нарушає тю законний порядок. А понеже рушники і шовкова хустка суть доказательства добровольного і непринужденного є согласія бить моєю сожительницею, то в таковому припадку станете пред суд, заплатите пеню і посидите на вежі. Ви боерений. О, так, так. Зараз до волосного правлення та й в колоду. ТРПЛХА, со страхом. Батечки мої, умилосердітесь. Я не відступаю від свого слова. Що хочете робіти з Петром, а Наталку, про мене, зв'яжіте і до вінця ведіте. НАТАЛК. Не докажуть вони сього. Петро нічого не винуват, а я сама не хочу за пана возного. До сього силою ніхто мене не принудить. І коли на те йде, так знайте, що я вічно одрікаюся від Петра і за возним ніколи не буду. Миколе, що то тепер скажуть? Ви боерений, от вам і Полтавка. Люблю за обичай. ТРПЛХА. Вислухайте мене, мої рідні. Дочка моя до сього часу не була такою упрямою і смілою. А як прийшов сей, указиває на Петра, шибеник, пройди світ, то і Наталка обезуміла і зробилась такою, як бачите. Коли ви не випровадите відсіль цього голодрабця, то я не ручаюсь, щоб вона і мене послухала. Возений і ви боерений, вместе. Вон, розбишако, із нашого села зараз. І щоб твій дух не пах. А коли волею не підеш, то туди заправторимо, де козам роги правлять. ТРПЛХА. Зслизни, Маро. ПТРО. Утихомиртесь на час і вислухайте мене. Що ми любились з Наталкою, про те і Богу, і людям ізвісно. Но щоб я Наталку одговорював іти замуж за пана возного, навчав дочку не слухати матері і поселяв несогласіє в сім'ї, нехай мене Бог накаже. Наталко, покорися своїй долі, послухай матері, полюби пана возного і забудь мене навіки. Отворачивається й утирають слези. Все показивають виду частия в горести Петра, даже й возний. ТРПЛХА, в сторону. Добрий Петро, серце моє проти волі за його вступається. Наталка плаче, возний розсуждає. Ви боерений, що не говори, а мені жаль його. Миколе, на чим то все се окошиться? Возений, Петру, ти, вашець, те є то як його, куда тепер помандруєш? ПТРО, я йшов в Полтаву, но тепер піду так, щоб ніколи сюди не вертатись. І ще пару слов скажу Наталці. Наталко, я через тебе оставив Полтаву і для тебе в дальніх сторонах трудився 4 години. Ми з тобою виросли і згодувалися вкупі у твоєї матері, ніхто не воспретить мені почитати тебе своєю сестрою. Що я нажив, все твоє. На, возьми. Вини маєте з-за пазухи завернути в лубки деньги. Щоб пан возний ніколи не попрекнув тебе, що взяв бідну і на тебе і здержався. Прощай. Шануй матір нашу, люби свого судженого, а за мене отправ панахиду. НАТАЛК. Петре, нещастя моє не таке, щоб грішми можна від його одкупитися. Воно тут, показиває на серце. Не треба мені грошей твоїх, вони мені не поможуть. Но бідою нашою не потішаться вороги наші, і моїй житті конець недалеко. Склоняється на плечо Петру. ТРПЛХА, подбігає ти обнімає Петра. Петре, НАТАЛК обнімає Петра, говорить матері. Мамо, кого ми теряємо? Миколе, виборному. А тобі як він здається? Ви боерений. Такого чоловіка, як Петро, я зроду не бачив. Возений, вишед вперед на сцену. Розмишляв я придовольно, і нашел, что великодушний поступок всякої страсті в нас пересиливають. Я, возний, і признаюсь, что от рождення моєго розположен добрим ділам. Но, за недосужності і подолжності і за другими клопотами, доселі ні одного не зділав. Поступок Петра, толіко усердний і без примісу ухищрення, подвигають мене на нижеслідующе є, втерпилихе.
Ветхая деньми, благословиши лі на благое діло, ТРПЛХ, воля ваша, добродію, що не зробите, все буде хороше, ви у нас пан письменний, возений, добрий Петре і бойкає Наталко, приступіте до мене, бере тих за руки, подводить к матері і говорить, благослови дітей своїх щастям і здоров'ям. Я отказуюсь од Наталки і уступаю Петру вовічної і потомственної владініє з тим, щоб зробив її благополучною. Зрителям, поєлік уже я, возний, то по привілегії, статутом мені наданой, заповідаю всім. Где два б'ються, третій не мішайсь. І твердо пам'ятовать, що насильно милим не будеш. ПЕТРОЕНАТАЛК, когда возний говорить зрителям, обнимають мать, а по окончани говорять, мати наша рідна є, благослови нас, ТРПЛХ. Бог з'єднаєть вас з чудом, нехай вас і благословить своєю благостію. Микола, от такові то наші полтавці. Коли діло піде, щоб добро зробити, то один перед другим хватаються. Ви Боярений, Наталка, по всьому Полтавка, Петро, полтавець, та й возний, здається, не з другої губернії. ПЕТРО, Наталко, тепер ми ніколи не розлучимося. Бог нам поміг перенести біди і напасті, він поможе нам вірною любов'ю і порядочною жизнью будь приміром для других і заслужить прозвище все добрих полтавців. Заспівай же, коли не забула, свою пісню, що я найбільше люблю. НАТАЛКА, коли кого любиш, того нічого не забудеш. 19. Ой, я дівчина полтавка, а зовуть мене Наталка. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем, неспесива. Коло мене хлопці в'ються, і за мене часто б'ються. Но я люблю Петра дуже, а до других мені байдуже. Мої подруги пустують, і зо всякими жартують. А я без Петра скучаю, і веселості не знаю. Я з Петром моїм щаслива, і весела, і жартлива. Я Петра люблю душею, він один владіють нею. Хаоер, начинаймо веселиться, час нам сльози осушити. Доки лиха нам страшиться, два, не до смерті ж вгорі жити. Нехай злії одні плачуть, бо недобре замишляють, а полтавці добрі скачуть, два, не на зло другим гуляють. Коли хочеш будь щасливим, то на Бога полагайся, перенось все терпеливо, два, і на бідних оглядайся, вертикальна риска.